Ми на порозі 21-го року, 2021 року. У 2021 році нас чекають два юбілеї. Один світлий юбілей і один чорний юбілей. Дехто подумає, а який то світлий юбілей, а який то чорний юбілей. У 91-му році, 30 років тому, ми фактично були щасливі із того, що упала тоталітарна система. Тоталітарна система, котра була сформована іще на кінцеві Другої світової війни, де держави, котрі вигравали в Другій світовій війні, договорилися, як розділити світ, де до теперішнього часу ми не маємо інформації за ті тайні договоренності з Ялтинської конференції, так, Ялта, то є февруар 1945 року, коли світ був розділений, коли Подкарпаття було виділено або вирвато із європейського контексту, коли воно стало частю Совєтського Союзу, хоч і стало частю, формально стало частю Совєтської України. І ото є світлий юбілей, вже 30 років ми не маємо от того тоталітарного строя, тої тоталітарної системи і тої тоталітарної держави. Тяжко було представити собі ще 40 років тому, щоб хтось міг на телевізії прийти, це в радіо, це десь просто дискусія за русинів, за русинську культуру, за русинську літературу. Вшитко то контролювалося ту тоталітарну систему, присікалося на корньові. І фактично люди, котрі так чи іншак, може як аматори, щось хотілися хоч інтересувати свою історію, свою культуру, це почитати старі новинки, це стару книжку, кому показували, це хотіли і як популяризувати, ці люди нараз ставали врагами тоталітарної держави, і їх просто їхнє життя калічили, а може і просто фізично нищили. Була визначена чітка парадигма. Ти мав стати строїтелем комунізму. І от тепер 30 років того не є, ми спокійно говоримо за русинів. Ми чітко розуміємо, що ми люди деякої національності, русинської національності, що ми не такі, як наші сусіди, приміром, словаки. Хоч і говоримо з ними, деколи, коли говорите за виходнярів, за тут восток Словакії, доста близьким язиком. Але ми іншаки. Ми не такі, як мадяри. Хоч ми такі самі любимо гоститися, ми такі самі ми любимо виказувати якісь дружеські такі черти. Але ми не мадяри, ми не румуни. Ми маємо на Подкарпаттю з часів, що найменше від Марії Терезії з 18 століття, від Габсбургів, від династії цього роду Шенборнів, які прийшли як великі інвестори у тих розуміння 18 століття. Ми маємо швабів, німців, але ми прекрасно розуміємо, що ми не є німці, ми не є євреї, ми не є роми, які століттями вже живуть на нашій землі. Ми є іншакий народ. І ми можемо низько, спокійно говорити. Ми можемо розвиватися. Ми можемо знати свою історію карпато-русинського народу. І кіби була благополучніша ситуація, так, як на других територіях, де теж живуть карпатські русини. Ми вже знаємо, що ми тут в Закарпатті, то не один деякий народ ізольований, і народ, котрий лем на Закарпатті живе. Ні. Ми мусимо розуміти, що русинське культурне, історичне пространство – це пространство, котре шириться на всі території, де живуть русини.
І хоч би які були междержавні границі, це по Першій світовій війні вони були поставлені, пак по Другій світовій війні ще раз поміняли ті границі, то ті границі ніч не значать у тому розумінні, що історично русинський народ може розвиватися на многих територіях, на многих землях, бути частю многих держав, але він є єдиний і народ неповторимий. Народ, котрий має свою культуру, свою літературу, свої традиції. І я розумів, що дехто вже, може, і думає, а що то за чорний юбілей? Я теж можу сказати. 30 років тому вчинилася нова мапа Європи, коли розпався Совєтський Союз, русини стали жити у декілька нових європейських державах. І от кожна із тих держав по-своєму рішала проблему екзистенції русинів. Ми живемо в Закарпатській області, ми живемо в Україні, і ми знаємо, що 30 років вже українська держава сповідує філософію асиміляції карпатських русинів. От кіть брати елементарно якусь нашу культурні, історичні факти, ми видимо, як вшиткі наші культурні цінноти, вони вже давно переписані за 30, за 50, і ще й за совєтського часу вони були переписані як деякі скарби українського народу, як скарби української нації. Я звертаюся до простих українців. Це вам направду то болить, щоб русинська співанка називалася українською співанкою, щоб русинський стих називався українським стихом. Це ви горді від того, що в 16 столітті русинська співанка тепер в учебниках української літератури записана як українська співанка. Це ви направду вірите в те, що можна украсти, і що карма не дожене вас. 30 років. То роки доста неуспішні про кожного із нас. Неуспішні в тому плані, що за 30 років ми могли много це зробити. Для того треба було, щоб Україна вибрала той самий путь, який вибрали другі молоді держави, котрі теж вчинилися, почали жити на руїнах тоталітарної системи. Ми були б там, де дніска є вони. Приміром, ми б, може, мали своїх посланців від Русинської національної громади у Верховній Раді України, як то є, приміром, у Польщі, як то є у Румунії, як то є у Хорватії. Ми б, може, мали офіційно визнату русинську національність, так, як то є, приміром, у Мадярщині. Це як то є у Словакії, де ми можемо видіти не лише екзистенцію русинського народу, ми бачимо, як держава підпорує ту ідею, що словацька держава – то держава, де живуть люди многих народів. Ми бачимо культурні інституції русинського народу, не котрі ставляться, це котрі постали не, як кажуть, вопреки державі, а за то же держава підпорує. А може, за тих 30 років ми би стали і тими русинами, якими, приміром, такими русинами, якими суть наші русини, приміром, у Сербії, де русинський народ у рамках Воєводинського автономного краю визнаті як одна із 5 корінних національностей того краю, де хоч би Конституція Сербії була написана на сербському язикові, але її мусять нараз переписати, напечатати, опублікувати, розлущити на русинському язику, як і на других язиках, котрі суть теж язиками, які мають статус корінних. А що ми маємо в Україні? А в Україні ми маємо 30 років боротьби за те, щоб бити русинами. Це ми просимо танки, це ми сепаратисти. Ми хочемо говорити і знати свій язик.
А тут простий вопрос, ми хочемо знати язик, ми мусимо ходити до нашої русинської школи. Просто кожної рано фріштикувати, просити мамки, щоб дала деякі копійки на буфет, це там на яку булочку, на кифлик, іти до школи і вчитися по-русинськи. В'єдно з тим учити і другі предмети, і український язик, і українську літературу. Але це за 30 років у політиці асиміляції українська держава рішилася цю проблему. Міняються президенти, Верховні Ради, міняються міністри, кабінети міністрів, політики, вектори. Уже послідний ноу-хау, це послідний модний вектор, то Європа, демократія, європеїзація, йдемо до НАТО. А між тим українська держава усе ще продовжує проводити сталінську систему, сталінську політику асиміляції карпатських русинів. Це то не так? Це ми можемо йти до нашої русинської школи? Ми вже прийшли. А ну кажіть мені хоч одну русинську школу в Україні. Її не є. Це ми можемо печатати свої книжки, писати свої книжки. Це правда? А ну кажіть мені, хоч одну книжку русинську, яка би в Україні була видата на українські гроші. Мене доженуть, а ще скажуть, но ви би хотіли, щоб за наші українські гроші печаталися ваші русинські книжки? Та ні, ми не просимо ані гроші, ми просимо статус, а не просимо. Ми будемо далі боротися за наш статус. Бо фактично, ми, русини, нам не є де діватися, нам не є де бігти, бо не є русинської держави, яка б нас допомагала десь в іншому місці, я не знаю, може в Хорватії, де одійшли колись у 6 столітті часть наших людей, і ще як білі хорвати одійшли і там вчинили свою хорватську державу. Нас не є. Ми мусимо обставати жити на своїй землі. Ми хочемо це, не хочемо, мусимо говорити по-русинськи, бесідувати, кіть хочете, можемо і таке слово, гварити. Ми мусимо удержувати свою мову, свій язик, свою бесіду. Це, кіть хочете, можемо свої гвари. Ми мусимо жити на своїй землі. Кіть декому не ясно, що у нас не є виходу. Ми мусимо знати свою літературу, свою культуру, свої традиції. Зато ми низько вступаємо у 2 юбілеї – світлий і чорний.